хочете дожити до 100, тренуйтеся, довів дідусь тенісист із Аргентини. За його плечима нелегка доля, та саме спорт допомагає довгожителю відчувати смак життя. Про історію незвичайного дідуся далі в сюжеті. М'ячів не пропускає і пробігтися не ліниться. Артину Емельян уже 100. На його рахунку 27 кубків у категорії сеньора. Та останні 10 років спортсменові нема з ким іти на змагання у його віковій категорії. Тож тепер теніс – просто хобі. На корт приходить тричі на тиждень. Мені подобається цей спорт. Він миролюбний. Після матчу, незалежно від того, програв ти чи виграв, тиснеш руку. А ще ми любимо запрошувати на каву. Переможець пригощає. Для Артина, вірменина за походженням, дуже важливо відчувати мир і гармонію у всьому. Адже колись на батьківщині йому довелося пережити тяжкі часи. Моє дитинство було жахливим. Ми ті, хто вижив після вірменського геноциду. Я втратив батька, коли мені було 2 роки. До Аргентини Артин емігрував у 21 рік. У теніс грати почав у 39. Відтоді це і стало його і професією, і пристрастю. Артин – взірець відповідальної та постійної людини. Завжди приходить. Дай Боже, щоб і ми дожили до його віку, та ще й із його здоров'ям. Для нас велика честь мати такого члена клубу. І, звісно, насолода ділити з ним ранки тут на корті. Секрет довголіття у спорті, переконує дідусь, бо любов до тенісу робить його щасливим, а від цього і здоров'я більше. Олена Абрамович, новини, телеканал «Інтер».